31 рік минув після катастрофи на Чорнобильській АЕС, та очевидці і ліквідатори наслідків аварії пам'ятають усе, як учора. 31 рік назад була прекрасна така погода. Цвіли вишневі сади, яблучні сади в Прип'яті. Було дуже гарно. Люди навіть не чекали цієї аварії. І, ну, на жаль, наша тоді влада з запізненням почала вивозити людей. Тому мешканці Прип'яті, Чорнобиля, Овруча дуже пострадали. Бо за ті декілька днів, що вони там були, вони набралися дуже багато радіації. Та аж мурашки по кожі, що жили люди і нікого не стало. Вечором їдемо з Прип'яті на місто часті. Всі животні вертаються з лісу, там на окраїні Прип'ята, частні дома, всі вертаються з лісу. Поросяти, лисі, ну такої все. Но криз було ужас, там їх затравили, собаки, жутко. З кожним роком очевидців подій понад 30-річної давнини стає все менше. Наразі у Мукачеві близько 650 чорнобильців, це разом із членами родини. Спіткала Україну саме величезна у мірі ядерна катастрофа. Це Чорнобильська атомна електростанція. Скільки людей погибло, скільки людей каліків осталось, то не сосчитати. І скільки ж час лежить прикованих до ліжка, і практично держава хоч що-то нам робить, допомагає. Біля меморіалу жертвам Чорнобильської аварії на вулиці Ярослава Мудрого містяни прийшли вшанувати подвиг героїв, які не допустили катастрофу до світових масштабів. Мій дідусь був учасником ліквідації аварії. Стараємося не забувати, пам'ятати, хто спас нас, врятував нас від такої біди, і за це ми прийшли, щоб вшанувати чорнобильців, ліквідаторів і віддати їм шану і повагу. У пам'ять жертв атомного лиха представники духовенства відслужили панахиду. Представники міської влади, громадськості, чорнобильці та їх рідні і просто небайдужі мукачівці схилили голови, запалили лампадки та поклали квіти до пам'ятника жертвам Чорнобиля.